стоїмо з вами на площі, де 23 червня 1941 року стояли наші діди і прадіди. І на вежах, які були тут поряд, були розстріляні. Оцю історію ми дуже часто і дуже багато разів просто говорили як пам'ять. І це воістину була історія пам'яті. Можливо, менше історія болю, але була історія пам'яті. Коли німці підступали, були всі вже до Луцька, совєтська влада вирішила ліквідувати всіх тих неув'язнених. Вони не були ув'язнені, вони були просто досудово. Це були просто, котрі ходили в вишиваних сорочках люди, всіх сюди запроторили, то було більше 3 тисяч. Ну, може, і битові якісь були, ну їх випустили, битових не трогали, а всіх цих, що були, вважалися політичними, всіх знищили, всіх розстріляли. Це страх Божий, що в такому запущенні, в такому всьому, зараз ми бачили, от, кажуть, святе місце, я не можу, не витримую. Мої дві тітки тут сиділо і дядько. Дядька розстріляли, тільки повернулися. Тут ув'язнювали, в першу чергу, ті, які були причетні до угону. І просто інтелігентних, мудрих людей. По своєму селі. Кажу, ну а за що ж Павла Вовка? Ну він наймолодший, він же не належав. Так, мій довірідний брат, каже, він не належав. Але то, каже, була настільки мудра людина, що його і старші хлопці слухали, він був як вожак. Цього достатньо, що тут, отут він лежить.